В Сумах відбувся перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», що має на меті національно-патріотичне та духовне виховання учнівської молоді на ідеях козацького лицарства та козацьких традицій. До гри долучилися 12 команд закладів освіти Сумської територіальної громади. Приймала учасників друга школа. Навіть не дивлячись на ці складні часи для нашої країни, всі учасники зібралися та змагаються. Ні для кого не секрет, що нашою метою є реалізація завдань щодо поширення військово-спортивного та національно-патріотичного виховання серед української молоді на основі козацьких традицій. Адже Україна нині потребує свідомих громадян, сильних як духовно, так і фізично. Для наймолодших учасників гра проходила в онлайн-форматі. Так само виконували частину завдань, наприклад, зі строєвої підготовки, джури середньої та старшої вікових груп. У програмі в нас і тактична медицина, і домедична, і метання гранати, і смуга перешкод. Потім, в силу того, що знову ж таки такий час складний, деякі конкурси, такі як «Відун» чи «Впоряд», це строєва підготовка, була проведена в дистанційно, грубо говорячи. Тобто всі команди надсилали запис, де вони проходили на базі своїх шкіл ці конкурси, і, грубо говорячи, наші судді оцінювали. Один з досвідчених учасників цьогорічного змагання – Стецьківська школа. У 2021 році вони представляли Сумщину на всеукраїнському етапі змагань. Наша школа славиться тим, що ще з 1992 року у нас сформована Козацька республіка. Це такий собі осередок самоврядування. Тому наша школа живе козацьким життям уже дуже-дуже давно. А в джуру ми потрапили ще з 2016 року. Прийшло коли перше положення, і ми почали брати участь. Ось тоді і зажила школа джурою. Тепер всі просто закохані в цю гру. Ми чекаємо постійно міських етапів, обласних етапів, намагаємося бути переможцями завжди. Дітей це дуже мотивує, адже ми виховуємо патріотів. Це є найефективніший формат виховання юного патріотичного покоління. Зараз, як ніколи, ми повинні виховувати патріотів. Наші діти, виховані у цій грі, нестимуть патріотизм і далі, нестимуть його послідуючі покоління. І ось тоді відродиться держава. За результатами змагань у старшій віковій групі перше місце – Стецьківська школа, друге – школа номер 15, третє – школа номер 12. У середній – перше місце команда школа номер 9, друге – НВК номер 16. У молодшій групі перше місце – Стецьківка, друге – школа номер 18, третє – НВК номер 16. Особисто доєднався, думаю, зробив сюрприз і подарую також сертифікати переможцям до «Планети кіно» на будь-який їхній там сеанс, можливо, якийсь патріотичний фільм зараз дуже у нас багато виходить. В общем, мета основна – це те, щоб діти все-таки розвивали свої фізичні здібності і не забували то, що про популяризацію національно-патріотичного виховання на територіях Сумської міської громади безпосередньо в закладах освіти. Учасники гри отримали грамоти, а переможці та призери – подарунки, солодощі, речі для таборування, сертифікати на відвідання кінотеатру та спортивного клубу, а також спеціальне взуття.